Харківський зоопарк поповнить колекцію тварин. Про це керівник міста Ігор Терехов домовився з представниками Європейської асоціації зоопарків та акваріумів. Так до міста привезуть як нові види, наприклад, зебри, так і поповнять існуючу популяцію тих же жирафів. Ми сьогодні договорилися про те, які тварини прийдуть в скорому майбутньому в місті Харків. Це і шимпанзе, це і слони, і що, це волки полярні, пінгвіни, білі медведі, рисі. Тому дуже важливо було сьогодні показати ментору ЯЗи, що дуже багато зроблено, що зоопарк відкрився, і вони готові поставляти нам тварин. Головне, що Харків отримує всіх цих тварин безоплатно. Бо якщо умови асоціації за утриманням тварин виконані, вони доставляють звірів з інших зоосадів. До речі, в цій мережі вже знаходяться 400 європейських зоопарків. І тепер до них доєднається і харківський. Багато тварин вже зарезервовані для Харкова. Вони очікують, коли будуть готові вольєри. Тому що всі ці тварини занесені або в племінну книгу, або в програму рідкісних і зникаючих тварин. Відповідно, по готовності вольєрів, що може бути приблизно 5-6 місяців, тварини можуть бути транспортовані. Також слід брати до уваги і погодні умови. Тому що, наприклад, у лютому погода може бути мінус 20. І, звичайно, при такій температурі ми не дозволимо транспортувати тварин. Взагалі Європейська асоціація слідкувала за перебігом реконструкції Харківського зоопарку ще з самого початку, коли проєкт був на папері. А тепер в організації певні, що Харківський зоопарк – найкращий у Східній Європі. Я абсолютно закохався в зоопарк Харкова. Глибока шана всім тим, хто будував і розвивав зоопарк. Результат приголомшливий. Я дуже радий за жителів міста Харкова, особливо за дітей, що в них є такий прекрасний зоопарк. Також мене захопили статуї, які розташовані в зоосаді. Для дітей це дуже важливо, тому що вони можуть грати, навчатися. Крім того, це добра реклама міста Харкова, тому що люди, діти роблять фотографії, а потім ці фотографії розходяться по всьому світу. Яна Щетиніна та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.